З вами програма, яка розуміє і розділяє ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими. Зараз на екрані ви бачите дуже важливу інформацію. Заходьте на сайт допомога.ua.info. Там ви можете залишати заявки на пошук своїх рідних. А на електронну пошту шукаю@ukr.net ми приймаємо ваші відгуки про людей, які зникли. Шукаю тебе. Разом ми зможемо допомогти людям. Щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.